Вітаю новини студії телеканалу ЮА Суми. Далі ранкові новини вівторка. Вчора в Шевченківському районному суді Києва обрали запобіжний захід керівнику Державної виконавчої служби Чернігівщини Сергію П'ятниці, який раніше працював в Сумах, очолював міський відділ Державної виконавчої служби. Це тримання під вартою з можливістю внесення застави у 105 тисяч гривень. Інформацію підтвердили в прес-службі СБУ в Чернігівській області. Посадовець організував протиправний механізм вимагання від підлеглих неправомірної вигоди за нарахування встановлених грошових винагород. Такса, яку мали сплачувати співробітники, становила 50% від нарахованої їм суми заохочень. Оперативники Служби безпеки України затримали чиновника під час отримання хабара у розмірі 35 тисяч гривень від керівника одного з районних підрозділів. Затримали Сергія П'ятницю співробітники Служби безпеки України в суботу 29 вересня під Вертіївкою Ніжинського району Чернігівської області. Його підозрюють в отриманні неправомірної вигоди у 35 тисяч гривень. У Сумах сьогодні відбудеться судове засідання у справі потрійного вбивства, що сталося 2 липня поблизу Краснопілля. Обиратимуть запобіжний захід, бо закінчиться строк тримання під вартою підозрюваних. Нагадаю, 5 липня Зарічний районний суд міста Суми обрав підозрюваним у потрійному вбивстві запобіжні заходи – тримання під вартою без права внесення застави до 28 серпня. Потім термін подовжили. Прокуратура, за інформацією Наталі Науменко, прес-секретаря прокурора області, наполягатиме на тримання підозрюваних під вартою. Деталі засідання у наступних випусках новин. Нагадаю, у липні цього року у салоні двох покинутих авто Renault Traffic і Volkswagen слідчі виявили сліди крові. Поруч знайшли 11 гільз. У машинах були документи трьох чоловіків із Запорізької області. 3 липня їх тіла знайшли закопаними у полі, засіяному соняшником. А за день до цього поліціянти затримали 41-річного жителя Краснопілля та 36-річного сумчанина, яких підозрюють у вбивстві підприємців. За інформацією прес-секретаря прокурора Сумської області, один із підозрюваних – екс-міліціянт. Близько 20% українських родин втратять субсидію за житлово-комунальні послуги. Такі попередні оцінки дав уряд після того, як в травні вступив у силу ряд змін стосовно нарахування субсидії. Скільки саме родин Сумської області отримують субсидію на житло цього року, вчора в ефірі програми «Тема дня» озвучила Людмила Мусіяка, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації. 164,6 тисяч домогосподарств Сумської області сьогодні, на кінець вересня, отримували субсидію. В минулому році, у вересні, 291 тисяча сімей, майже 292 тисячі, одержували субсидію. Така різниця. Але тут зараховані сім'ї, у яких субсидія нульова, і, можливо, до нас ще прийдуть з 1 жовтня чи з 1 листопада сім'ї, які не отримували взагалі субсидію в неопалювальний сезон, оскільки вартість послуг була невелика. А тепер як змінилася якось чи соціальний стан, чи склад сім'ї, і вони матимуть право на призначення субсидії з опалювального сезону. Тому об'єктивно, реально оцінити ми поки що не в змозі, оскільки кардинально змінились правила надання субсидій. Дипломні та курсові роботи, а також результати пленерів – усе це представили у торгівельному центрі «Мануфактура». Автори – старшокурсники та випускники Сумського будівельного коледжу. Я виконала роботу Спаса Преображенського собору, тому що я люблю такі стилі бароко, класичні стилі, мені вони подобаються. Я захоплююся церквами, різними спорудами такими, в таких стилях. І я вважаю, що це цікаво. Ми творчі, ми здатні, ми зможемо все. Тут є дуже цікаві, гарні роботи по проєктуванню деяких будівель. Також є дуже цікаві, гарні описи тих історичних будівель міста Суми, які є тут. Цікаві роботи з приводу того, що ми так знайомимося більше з нашим містом, з нашою культурою. І виконано дуже, дуже добре, дуже якісно. Я давно займалася малюванням. Тобто я можу трохи оцінити ці роботи. Ми хотіли показати все. І дипломні проєкти, які у нас в цьому році випустили і захистили дипломні проєкти, курсові проєкти, далі макети ми представили, роботи з навчальних практик,
по місту Суму. А також ми представили роботу таку, як архітектурна фантазія, яка виконана для нас, ми вперше таку техніку, це плетіння нитками. Найбільше мені сподобалось графічні роботи олівцем пам'яток архітектури. От також це макет я вперше побачив, тобто дуже такий гарний макет з любов'ю зроблений. І також мені імпонує курсові роботи, які зроблені не на комп'ютері, а в ручній графіці. Окрім виставкових робіт, студенти коледжу влаштували майстер-клас із виготовлення паперових журавликів, які стали частиною інсталяції. Представники Сумщини у чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд у черговому турі святкували перемоги. Вікторія з Миколаївки на виїзді поборола Чайку з Вишгорода. Перемогу команді з Білопільщини приніс один гол. Його на 40-й хвилині матчу забив Олександр Яценко. Інший представник області в турнірі – «Альянс» у Байраці приймав «Авангард» із Бзіва. На 33-й хвилині матчу у передгосподарів поля вивів Артем Пилипенко, який ударом головою замкнув навіс партнера по команді. У компенсований арбітром час першого тайму гості відновили рівновагу і на перерву команди пішли з нічийним рахунком. У друге у матчі липоводолинці повели на 58-й хвилині. Атаку «Альянсу» влучним ударом завершив Владислав Зрібняк. Остаточний рахунок у цій грі встановив на 70-й хвилині Ярослав Сидоренко. 3-1 на користь «Альянсу». По грі поступалися, більше молодно граємо. Сподобалася ваша команда, такі бійцівські якості. По нашим людям хочу сказати, що за гру їм спасибі велике. Віддавалися, як могли, але пропустили такі моменти прикрі. Спасибі уболівальникам за підтримку. Знали, що буде дуже складна гра. Ми дуже важкий матч провели в середу, тому нам було дуже складно. Та й в психологічному плані хлопці втомилися. Але респект команді, що витримали і впоралися, не тільки з фізичною втомою, а й психологічною. Турнірну таблицю другої групи очолює ЛНЗ «Лебедин». На 8 пунктів від лідера відстає «Альянс». На 10 – Вікторія. Вона зіграла на гру менше. І цим я завершую випуск. Побачимо сьогодні о 13:30 у студії телеканалу «ЮАСУМИ».